Люблю свій сад, душею в нім відпочиваю. І як я тільки можу, так його й прикрашаю. Пеньки без діла не стоять, мені садочок веселять. Декору не навчалась я, це все лиш вигадка моя. Будиночки казкові з'явились у саду. І я із задоволенням в гості до них іду. Тут тиша і спокій, лише спів пташок. Тут кожна рослинка всіх раду зустрічає. Місточок новенький тепер біля млину. Декору радіє кожен в саду. Мешканці в будиночках з'явились, з радістю в них вони заселились. Збудував цей місток чоловік за годину.
втішив мене і прикрасив ним сад. Звичайно, місточку, і сам він був рад. В саду все цвіте і все зеленіє. На краще життя дає нам надію. Прикрасив садочок новенький місточок. Ну ось вам і декор такий власноруч. Ще кам'яний струмочок є у моїм садочку. Півник і жабка із камінців. Простий мій садок і простий в нім декор. Він не справить фурор. Та я сад свій люблю, бо є сад, є надія. Прикрасив чоловік садочок, а потім знайшов перший білий грибочок. Є сад, є надія, і сподівання на краще, і віра у мрії.